Привіт! В цьому відео я хочу показати тобі простий спосіб, як легко відновити та захистити двокольорові диски, навіть не знімаючи їх з автомобіля. Як бачиш, моя проблема в тому, що під лаком почалась корозія алюмінію. І чим ця корозія більша, тим чорніше виглядає алюміній. У тих же місцях, де корозія тільки-тільки починається, лак просто побілів. І тут у нас є два варіанти розвитку подій. Перший – це зняти весь лак зі світлої частини легкосплавних дисків. Далі нам потрібно буде зашліфувати і заполірувати все. Таким чином поверхня буде блищати, а те, що ми її відполірували, не дасть рідині на ній затримуватись. З плюсів такого варіанту не потрібно нічим покривати наші диски, з мінусів потрібно приблизно раз або краще 2 рази на рік так само полірувати диски, для того, щоб захистити їх від корозії. І є другий варіант, той, який буду робити я. Я просто зніму лак, який вже починає відслоюватися. Потім я відполірую поверхню, яка почала темніти. Потім я її відполірую і нанесу зверху лак, щоб захистити наш алюміній. Звичайно, в ідеалі було б зняти лак з усієї світлої частини диску, але на виставки мені не їздити, тому я все буду робити локально, для того, щоб це було непомітно з відстані півметру. У китайських друзів я придбав собі набор для полірування, в який входить декілька голівок невеликого діаметру. Ними досить зручно полірувати невеликі ділянки кузова, а також фар. Ну а за рахунок велкро на них так само зручно чіпляти наждачку, що я і зробив. Почав я з 240-ї, для того, щоб максимально швидко прибрати всю чорноту з алюмінію. Паралельно з цим я прибрав всі залишки лаку, який не тримався на дисках. Далі по черзі я використовував 400, 600, 1000 і 1200 наждачку, для того, щоб зробити поверхню максимально блискучою, а також прибрати усі гострі кути від лаку, який ще тримався на моїх дисках. Тобто зробити максимально плавний перехід. Через те, що я робив дану процедуру вперше, я пропустив частину лаку, який погано тримався на диску. Тому мені довелося робити це вручну. На інших 3 колесах я вже був більш уважний, щоб зробити все з першого разу. Далі, для кращої адгезії, я антисиліконом обезжирив поверхню і заклеїв все, що мені не потрібно, малярною стрічкою і вкрив кількома шарами лаку. До речі, автомобільний лак я брав з гарною адгезією до алюмінію. Ну а далі, після повного висихання лаку, приблизно через 1 добу, все, що мені залишиться, це відполірувати диск. Ну і на кількох колесах в мене відлущувався лак з боку колеса. Процедура така сама. Спершу ремувером я прибрав лак, який погано тримався. Далі наждачкою я зашкурив місце для того, щоб краї були максимально гладкі, а також поверхня максимально блищала. Обезжирив поверхню, підготувавши її до нанесення лаку. Обклеїв все те, куди не потрібно наносити лак, і вкрив кількома шарами лаку. Наступного дня, коли лак повністю кристалізувався, я почав виполіровувати диск. Особливу увагу я приділив місцям, де стикається старий і новий лак. Там у мене були невеличкі напливи. Ці напливи краще зішкурити 1000, а потім 1500, і потім вже заполірувати до блиску. Що ж стосується ділянки з боку диску, там я просто зачистив 2000 і заполірував. Єдине, що можна розрізнити з невеликої відстані, це наплив у місцях, де починається лак. Тому ці місця треба зачистити до максимально плавного контуру перед покриттям лаком. Так колесо виглядало до початку роботи. А так виглядає після. Як бачиш, результат налице. Дякую за перегляд, з тебе лайк і підписка.